19:35 за Києвом. Це програма «Повечір'я» на четвертому, яка триває. Наш живий етер продовжується. Я Ксенія Смірнова. І ми продовжуємо обговорювати, але вже в форматі такої великої дискусії з нашими гостями, яких я зараз представлю, все, що відбувалося, все, що відбувається, і все, що, можливо, ще буде відбуватися в стінах Верховної Ради, адже ми спостерігаємо за активною роботою народних обранців, які сьогодні встигли наприймати багато законів, навіть не просто законів, а вкрай важливих законів, які будуть записані навіть в нашу Конституцію. Щодо змін, які очікують наше суспільство і народних обранців, зараз такі висновок, такі проміжні зробимо, да? Що ми почули від наших гостей після всього, що ми побачили сьогодні в нашій новій Раді? Що парламентаризм у нас все. Ну, це так по-народному, так? Ну, все, тобто, ну, практично все. На завершенні. Так, так. В нас президентська республіка, причому конкретно президентська. Парламентаризм у нас зе. По факту. Вже все. Зе. Зе все. Зе все. Те, що стосується уряду, там, виконавчої, скажімо так, влади, і судову теж можна туди, так? Ні. В плані ширми. Ширма. Ще рано. Ще не говорили. Ну, добре, добре. Ширма. Уряд – це в нас ширма. А потім вже якось так ми бачимо вуха певних представників олігархічного класу, тобто про тендер конкретний ми почули. Ну і по міністрах можна побачити, що є представники таких, ну... Залізниці ви сказали, да? Да. Ну і згадувалось прізвище пана Коломойського. Ну там багато, можливо, хтось знає ще інсайду, зараз подивимось. І в нас виникає питання, як це оце все, що ми зараз з'ясували, впихнути от в рамки демократії? Ми ж начебто демократична європейська держава, і вона ж, ну, дивиться увесь світ зараз. Знову ж таки. Це і правда. Будуть гроші вести, ну, найближчим часом МВФ. Дай за Боже, щось. Щоб привезли. Да. Насправді, бачите, я хочу питання. Сказати, що трішечки спізнилися. Дякую вам за запрошення на ефір, оскільки Рада працювала. Ви знаєте, що останні два засідання Верховна Рада України дуже інтенсивно працює. Я можу сказати, що вже сьогодні ми багато говорили про те, що, може, давайте вже приймати закони, які будуть більш конкретніші, які стосуються, все ж таки, як ми будемо формувати бюджет, що в нас далі буде з децентралізацією. Бо наразі ми приймаємо закони такі, які подобаються виборцям Зеленського. Тобто, щоб вони, були такі красиві. Але менше з тим, попри все, сьогодні відбулася така річ, яка особисто я голосувала і підтримувала, це є, власне, скасування депутатської недоторканності. Чому? Тому що я вважаю, що немає підстав, тобто депутату переживати за свою недоторканність. Якщо ми говоримо, що ми прийшли в парламент для того, щоб відстоювати інтереси громадян, відстоювати інтереси своєму виборцю. В моєму випадку я представляю місто Івано-Франківськ, є мажоритарником і в тому числі єдиним представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в парламенті. То для мене, в першу чергу, є, власне, те, що би я могла запропонувати для розвитку міст, не таких, як Івано-Франківськ, і взагалом по Україні. Тому сьогодні я десь навіть пропонувала колегам з правлячої партії сказати, коли ми вже нарешті почнемо розглядати законопроекти, які стосуються економіки, бо від нас це всі хочуть почути. Тобто, що ми будемо робити, адже скоро ми будемо приймати бюджет, може в цьому напрямку будемо рухатися. Ну, наразі поки що вони самі не знають, тому що їм ніхто нічого не каже, що вони будуть розглядати. Це перше. Друге, як відбувається засідання комітетів? Дуже цікаво, оскільки моє засідання комітетів, мене, як то кажуть, знаєте, яка це доля позафракційних депутатів? От коли куди ти хочеш, це, звичайно, ні. А де є місце, і то ще треба попросити. Оце щось таке подібне. Я написала заяву в бюджетний комітет. Мені пояснили, що це такий закритий клуб, це не для позафракційних депутатів. Після того, оскільки я є вже 9 років депутатом міської ради і останніх 4 секретар міської ради міста Івано-Франківська, я кажу, добре, я готова працювати в комітеті місцевого самоврядування, і я реально готова продовжувати цю річ і внести свої цікаві пропозиції. То Івано-Франківськ зараз на стадії ОТГ, в нас дуже багато рішень, які ми приймаємо. Мені сказали, гарно, але там теж для тебе немає місця, там є інші бажаючі. Ну і так я станом на сьогодні буду працювати в комітеті
Університеті інфраструктури та транспорту. В принципі, оскільки Івано-Франківськ зараз будує міст, і нам, власне... Боже, коли ж Івано-Франківськ вже дороги збудує? Ось, то я думаю, що це хороше. Ми область, яка має найбільший мостів. У нас є аеропорт занедбаний, який перебуває з корзонери фірми, ви знаєте, яка не може ніяк його облаштувати. Тобто, в принципі, я думаю, буде чим зайнятися. Тому, як відбуваються комітети? Комітети, в основному, хто би що з колег депутатів не пропонував, конструктивні пропозиції, тому що більшість колег, все ж таки депутати, які були попередніх скликань, є багато мажоритарників, є багато депутатів, які незалежно від партійної приналежності, вони мають досвід. Всі уважно слухають і потім голосують так, як сказав один. Та, ну сьогодні пані Венедіктова, вона в кулуарах відповідала на питання. Ми почули всіх. Але ми бачили по телевізору засідання комітету з правової політики, як приклад, почули всіх, а ухвалили так, як ухвалили. Ну це, ну почекайте, ну цього чекав суспільство, чекало, воно проголосувало, вона от, за такий склад парламенту. Так. Що підтримали, вона сказала, почули. Почули, послухали. Але більшість, ну це ж справедливо, в них більшість. Так, тому сьогодні теж було дуже багато цікавих рішень. Я вважаю, що дійсно ми зараз приймаємо такі більш популістичні деякі рішення, тобто як сподобатися громаді. Хоча я хочу застерегти своїх колег з найбільшої фракції в тому, що рано чи пізно і в цьому вони наб'ють собі такі великі гулі, коли вони будуть постійно займатися популізмом. Що люди очікують? Люди очікують конкретно. В них збільшиться заробітна плата вже там через місяць. Значить, вони зможуть поїхати собі відпочити вже наступного року, і для цього вони зароблять якісь відповідні кошти. Вони зможуть заплатити за комунальні послуги тощо. Чи це все відбудеться? Ну, як мінімум, ми навіть не дійшли до цього порядку в плані економічного блоку запитань. І друге, це є децентралізація. Я особисто буду підтримувати, ініціювати ряд законопроєктів, які стосуються того, якщо ми говоримо про те, що ми всі президенти, так, то давайте віддамо майже всі повноваження на місцеві ради. Вони всі розберуться, що їм робити. Тобто є дорожній фонд, давайте віддамо кошти. Перепрошую, Київ в цю схему не вписується. Дорожнього фонду, правильно? І місцеві ради самі визначать, яку дорогу їм відремонтувати згідно того кілометражу доріг, які їм потрібні. Якщо ми говоримо про кошти там на освіту, медицину, давайте вирахуємо формулу за формульним розрахунком реальним, яким є, і відповідно зробимо це для місцевих рад. І завжди ми зможемо сказати, місцеві ради дають собі, власне, так то вони самі господарюють. А зараз як відбувається? Всі ми знаємо, як. Не додали на освіту, не додали на медицину. І я боюся, що зараз, як заберуть ще фонд соціоекономічного розвитку, коли пайова участь від будівництва ще забереться. А це взагалі одна з вагомих статей, які поповнюється міський бюджет. Добрий вечір. Мене звати Сергій, я працюю в Київпостраці водієм. У мене ось тільки предыдущий оратор казав, що люди чекають, що повищиться зарплати все. Зараз у нас фактично за липень місяць ще не віддали заробітну плату. Люди повиходили з відпусток, не мають, тобто відпускні не отримали. В чому сенс вашого запитання, прошу? Ви можете сформулювати? Це чи... Стара, у мене питання, чи стара влада всовує палки в колеса новій владі, щоб дискредитувати нову владу, чи ще просто не дійшли руки до навести лад у всьому? Да, зрозуміло ваше питання, дякуємо за питання. От бачите, як реагує суспільство? А я, ну, в принципі, була впевнена на 100%, що буде саме так. От стара влада, яка все ж таки все, намагається всувати палки. А я хочу вам розкажу, чому не платять зарплату. ЄС, я бачила, там навіть президент Порошенко, він сидить там збоку, та, і палки. Були палки? Ну, палок не було, нічого гострих предметів не було. Та й зрештою ми розуміємо, що в нас партії має більшість, і це правда. Тобто, і є частина партії, які намагаються ситуативно підтримувати і оглядається, що з того буде. Ми чудово розуміємо. От ми сьогодні вас підтримуємо, у вас є рейтинг, ми вас підтримуємо, а потім подивимося, як воно буде. А що стосується заробітних плат, то скажу вам більше. От, є зараз дуже багато проблем.
в тому числі, я так розумію, в людини, яка, можливо, десь працює на якомусь підприємстві, і це більше завжди головна біль там чи міського голови, чи депутатського корпусу, оскільки десь я сама з місцевого самоврядування, тому я розумію ці речі. Дуже багато моментів зараз не враховуються. Наприклад, якщо ми беремо той же ж тариф по водопостачанню, там той же саме комунальне підприємство «Водоканал», умовно, там чи теплокомуненерго, чи «Електроавтотранс». Якщо беремо навіть умовно «Електроавтотранс», ми розуміємо, що в нас піднялися тарифи на електроенергію, що навіть не було передбачено в міських бюджетах, а відповідно не заклалося в бюджет. І міська рада, яка планувала, наприклад, по одному свій бюджет, вона абсолютно розуміє, що їй треба винайти додатково, наприклад, 1,2 мільйони чи більше, залежно від того, скільки вона споживає коштів тільки на електроенергію, і вона починає забирати кошти з тих видатків, які в неї є на заробітну плату. І починається затримка. Потім вона починає вишукувати ці кошти з інших статей, свого розвитку, з того, що вона би мала ремонтувати вулиці, двори, і вона перекидає ці кошти, починає виплачувати людям заробітну плату. Тому це не проблема старої влади, це виклик новій владі, яка повинна сказати, як ми далі будемо працювати на рівні держави, як ми будемо формувати бюджет, і щоб не залазити в соцекономічний розвиток міст. Доброго вечора. Вітаємо вас. У мене запитання в такому порядку. Я працювала так і багато таких, як я, не в тікловаті, по першому списку пішли на пенсію. У нас цю пенсію зняли без суда і слідства. І все обіщали, вернуться. А тепер наша пенсія стала рівна мінімальній. Не вистачає ні на життя, ні на ліки. А ми зараз сидимо на ліках. І навіть забули, ті, хто виписував на прохідній пропуски на Чорнобиль, коли грузили, коли Чорнобиль упав. Я перепрошую, в нас не так багато часу. Озвучте ваше питання. Конкретне питання до гостей у вас є? То запитання таке, чи надіятись нам, чи вернуть нам по першому списку пенсії, чи ні? Зрозуміло. Ну, я так думаю, що це буде питання до єдиної представниці вже діючого нового парламенту. Ну, доведеться вам за всіх зараз. Угу. Так. За позафракційну. То відбуваються весь час «Слуги народу» в нашому ефірі. Так, бачите, добре. Вам, так, ви знаєте, я зараз взагалі мені складно сказати, що в нас буде, а чого в нас не буде. Тому що навіть коли були вибори, були звичайні гасла, там ні обіцянок, ні пробачень. Тобто нам це не буду зашибіся. Це говорить народний депутат. Я просто кажу те, що я бачила, як не обіцянок, не пробачень, це пісня Віктора Павліка. Тобто, коли ми зараз хочемо, це було політичне гасло під час кампанії. Так, це було гасло. Це було гасло на білборді. Це програма. Це ж була фактична програма. Тому я кажу, яка буде програма, коли ви запитаєте будь-кого, які були обіцянки, що конкретно обіцялося, то вам ніхто не скаже, що конкретно обіцяли і президент, і «Слуга народу». Ну, так не обіцяли невинні. Ось, і вся країна, ну, певна частина країни скаже, що їм це, ну, на даному етапі, от вони за це проголосували, і вони мали довіру. Тому ми, як сказав новообраний прем'єр-міністр, дайте нам все зараз розібратись, ми зараз все проаналізуємо швидко, і ми вам скажемо, що ми будемо робити. І ми вже чекаємо, що ми будемо робити. А я думаю, що коли починається аналіз всього, що зараз відбувається, і аудити ще, ми зрозуміємо, що в нас є багато боргів, які держава має заплатити. А вони вже озвучили про це, що ми маємо віддавати за низькі борги. І потім нам скажуть, ви знаєте, ми хотіли і пенсії підняти, ми хотіли і всі доплати зробити, але от попередники так наборгували. І спривадизацію не склалося, але інвестиції вибачте, не зайшли, тому що то в нас є проблеми. Я сподіваюся, що так не буде. Я сподіваюся, всі все ж таки, що ми будемо відповідальні перед нашими виборцями. І те, навіть сьогодні, як голосувалися майбутні вибори, вони, до речі, нас заставляють трішечки задуматися, коли аргументація, чому ви пропонуєте на наступному парламенті пропорційну систему, навіть не за відкритими списками, і 300 депутатів. Ніхто не міг пояснити, чому 300. Сказали, ну не, просто 300, насправді. І бачите, і там, ми не критикуємо, ми намагаємося розібратися в якихось певних фрагментах. Сказав, що президент обіцяв, і я обіцяю, що будуть відкриті.
Ну, обіцяють. Але обіцяти і голосувати в рішенні... Я, звичайно, з іронією перепрошую, так, тому що це звучить на рівні обіцянки. Це дві різні... Обіцянки, пробачення. Абсолютно. Це два різних рівні. За що ми голосуємо? Зате є плани до двору. Саджати двох в тиждень і кров кожного тижня. Це так прибезвучало. Що там про кров? Кров кожного тижня, ну, генеральний прокурор так, сказав. Ось треба... Кров кожного тижня і дві тижні посадки. А це яким методом? Перорально чи як? Я не був якраз під час цієї тези, коли була вона озвучена, тому вам не можу прокоментувати. Тому я сподіваюся, що люди, бо люди, які телефонують, вони реально дуже зараз бідні. Населення дуже обідніло. Фактично, зараз кожен пенсіонер думає, куди він має діти свою пенсію. Він боїться, що в нього заберуть житло, якщо він буде не заплатить за житлово-комунальні послуги. І йому потрібні ліки, які фактично теж, йому навіть цієї цілої пенсії не вистачає на ці ліки. У нас одна народна депутатка, яка чинна є на цей момент, до вас запитання. Бачите, пан Разумков каже, що тепер народні депутати, народні обранці, як і хотіли люди, є такими ж, як і журналісти, такими ж лікарі, як і вчителі і все інше. По факту, я таке народне запитання вам поставлю. Вони мають рівними бути і в зарплаті, і в лікуванні, в поліклініках, а не в Феофанії, і в спеціальних їх закладах, можливо, за кордоном. В навчанні в країні, в нормальних школах, де вони реформу проводять, а не за кордоном і в спеціальних приватних установах, досить такі коштовних. Пересуватися на простих автівках, як це роблять в Європі, або, можливо, і на самокатах, як пан Гончарук пропонує. Вас все задовольняє? Ви готові працювати з такою мотивацією народним депутатом? Ну, ви знаєте, для мене це не нове, тому що я в Києві пересуваюся. Ви зараз за всіх просто. Собирательний образ, як то кажете. Я нестандартний образ, тому що я в Києві можу спокійно пересуватися на метро, і там реально дуже комфортно їздити. По-друге, моя дитина, до речі, от пішла в перший клас, і вона прийшла, звичайно, в франківську школу, і я можу розказати, що таке нова українська школа на практиці, як вона почала минулого року працювати і далі. Тобто, і так само, і таких ряд моментів, це, що стосується мене особисто. Я навіть скажу більше, так декілька буквально тез. Найперше, що я вважаю, було не зовсім коректно, це коли депутатів примусово повідправляли в комітет, де вони не спеціалісти. Їм сказали, там, де ти спеціаліст, вибач, в нас ну, там одні, починали, а друге, і от зараз багато моїх колег-мажоритарників каже, я хотів працювати в екології, але мене поставили в правовий комітет. Я нічого не розумію, що я маю робити в правовому комітеті. Але якщо, а інакше, не, ну, інакше більшість не проголосує, тебе не поміняють. Це перша теза. Друга теза. Всі проголосували за депутатську недоторканність, але ми говоримо далі, наскільки в нас далі недоторканні судді, хоча в нас був законопроект альтернативний про навіть Юрія Левченка, мого колеги в минулому скликанні, про те, щоб недоторканими не тільки депутатів позбавити, але в тому числі й суддів. Тобто, але ми цей проект не розглядали. Третя теза. І по-третє, тут стоп, робимо глядачка на лінії, в нас не так багато часу, ми продовжимо, звісно. Я прошу, будь ласка, поставте ваше питання. Алло. Так, ми вас чуємо. Прошу, ставте питання. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чому всі так депутати не хочуть приймати закон про недоторканність? Коли це все буде не так швидко прийматись, то всі розбіжаться, ті, хто відповідає за Майдан і за всі ті... За те все, що вони наробили. Так тому почекайте, вже ж прийняли закон. Прийняли ж закон же сьогодні про недоторканність. Все. Хорошо, прийняли закон. Але всі возмущаються. Чому? Правильно робить Разумков і всі остальні із партії. Зрозуміло, да, дякуємо за ваше запитання. Тут зрозуміло, що прийняли, а чому тепер обурюється? Чому ні, ми не обурюємося, ми просто кажемо, що ми прийняли тільки щодо депутатського корпусу, подивимося далі, як буде. І останнє, буквально, коли ми сьогодні говоримо, наприклад, про уповноважених, і ми запитуємо керівників, котрі ініціюють даний закон, які будуть уповноважені, від кого вони будуть? Вони кажуть, ну, від всіх сфер населення. Хочете будуть від пенсіонерів, хочете будуть від освітяна, хочете від працівників
охорони здоров'я, а які, ну, давайте ми голосуємо, а там розберемося. Тобто, насправді, є такі моменти, коли рішення, тобто, ми хочемо внести зміни до Конституції, але ми не розуміємо, що по факту ми отримаємо. Тому оці речі, я би сказала, є такі, це такий дзвоник, коли самі колеги, які зараз є в партії, вони повинні потім будуть перед всіма громадою, в тому числі президент Зеленський, відповідати, тому що вони ініціюють ці речі.